Орган 19 століття є не просто музейним експонатом, а фамільною цінністю пані Валентини. Жінка дуже пишається тим, що є нащадком німецького роду Бурлай-Хільтман. По материнській лінії до неї дійшла родинна легенда. У маленькій залі з великою аркою, через яку міг проїхати вершник на коні, знаходилася наукова лабораторія по обстеженню глини. І прадід Марії Хільтман входив до складу наукової експедиції, і працювали німецькі інженери ще в 1760 році. Ось та сама арка у тій самій залі. Будівля розташована в історичній частині міста на глибині 5 метрів. Знайшовши приміщення із легенди, пані Валентина викупила його, щоб заснувати музей-галерею прикладної кераміки та живописної творчості Іллі та Олексія Бурлай. Той, хто відкриває музей, повинен забезпечити його фінансування, обезпечення, зібрати експонати і писати наукові роботи, бути науковим співробітником. Тому, коли мені виповнилося 60 років, в 2011 році, вже музею було 3 роки, я поїхала вчитися до Києва. Закінчила магістратуру про музеєзнавство, а я... У мене нанотехнології, я інженер, технічний інженер, тому було дуже складно стати гуманітарієм. Під час облаштування музею у цьому приміщенні було знайдене коріння дерева. Тепер воно символізує родинні корені Бурлай-Хільтман. Частина музею присвячена лабораторії із дослідження глини, що діяла на цьому місці. Серед експонатів – черепиця та цегла різного кольору, розміру та фактури, з якої зводили будівлі в Запоріжжі та області, а також карта розташування цегелень у 1913 році. В іншій частині музею – роботи братів Бурлай. Творчість Олексія Петровича Бурлая цінна тим, що він в художньому зображенні мог написати історію розвитку науки і техніки. Тому що він писав наше будівництво Дніпрогесу, відновлення Дніпрогесу після Другої війни, будівництво Каховської ГЕС, Цемлянської ГЕС, Волжської ГЕС, будівництво космодрому Байконур, це перві поселення, і на освоєння земель під будівництво космодрому в селищі Мирний. У музеї зібрані тисячі різноманітних експонатів, деталі із різних сфер та епох. Про історію та цінність кожної речі та про їх взаємозв'язок можна дізнатися з екскурсії за попереднім записом. Музей працює щодня з 10 до 17.